Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Понад 50 земельних питань та проєкт рішення стосовно ремонту Варварівського мосту. У Миколаєві відбулась 26-та чергова сесія міської ради. В центрі Миколаєва 32-річний чоловік намагався звести рахунки з життям, що підштовхнуло його до цього, далі у випуску. Чоловік знаходився в стані алкогольного сп'яніння, він переймався через втрату роботи, він прийшов додому, і його бабуся помітила, що він взяв зброю, вона повідомила його дівчині та брату, які шукали його, вони його знайшли, але не встигли його наздогнати. І в цей самий момент у них на очах буквально він здійснив постріл. Хіт-парад нестандартних книжок та фотовиставка відомого журналіста та кореспондента Олександра Сайковського. У Миколаївській обласній бібліотеці імені Олексія Гмирьова відзначили Всеукраїнський день бібліотек. Кожного року ми це свято, ми не відпочиваємо. Цей день дуже насичений, велика кількість заходів запланована не тільки в нашій бібліотеці, і по всіх бібліотеках області. У Миколаєві вночі невідомі підпалили автомобіль директора департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міської ради. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив сам потерпілий Андрій Єрмолаєв. Також розмістив відповідні фото. На них можна побачити, пожежа найбільше пошкодила передню частину автомобіля. Нині правоохоронці вилучили запис камер відеоспостереження, триває слідство. Вискочив, попиталися там потушить, вот, естественно, не получилось, вот, приехали пожарные, затушили, ну, как бы там все внутри выгорело, все это вот, вот, ну, вот, вот и все, приехала полиция, следственно, оперативно посмотрели, там, как бы, было наблюдение, посмотрели, было видно, что человек там, как бы, перед самым сгоранием там пробирался во двор, а потом быстро убегал. У Миколаєві відбулась 26-та чергова сесія міської ради. У депутатів в порядку денному понад 50 земельних питань. Також на засіданні фігурує проєкт рішення стосовно ремонту Варварівського мосту. Узгодження порядку денного затягнулося на понад півтори години. Дискусію викликало питання строку оренди землі для зупиночних павільйонів та МАФів. Наразі угода між владою та підприємцями діє один рік. В проєкті рішення пропонується збільшення терміну до 3 років. Насправді схема не так близька, як нам хотілося всім. Именно поэтому предприниматели страдают, именно поэтому коллеги абсолютно справедливо предлагают увеличить срок, на который мы продлеваем, потому что сейчас к нам приходят предприниматели, которым мы своим решением продлили год назад аренду, они только сейчас получили на руки договор, учитывая там определенную бюрократию, а им уже завтра нужно подаваться на следующий год продлеваться. Надійшовши згоди, проєкт відправили на доопрацювання. Також розглянули оперативно підготовлений проєкт рішення стосовно ремонту Варварівського мосту та звернення до Кабінету міністрів, над яким працювали 3 представника від кожної фракції. Визначені шляхи та текст даного рішення, подальші дії, і воно було прийнято за основу. Відповідно до даного доручення минулої сесії відповідне рішення підготовлено. Наразі Варварівський міст знаходиться в аварійному стані. В своєму зверненні до Кабміну міська влада просить виділити на його ремонт 148 мільйонів гривень, а також допомогти із тимчасовою переправою під час ремонтних робіт. Варварівський міст став одним з небагатьох питань, які обговорили. Відпочивши на перерві, депутати вирішили перенести сесію. Друге пленарне засідання відбудеться завтра, 29 вересня. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Апеляційний суд Одеської області пом'якшив запобіжний захід для виховательки дитячого табору Вікторія Наталії Янчик, яку тримали в СІЗО після пожежі, в якій загинули 3 дітей. Жінку звільнили з-під варти під особисті зобов'язання народного депутата Мустафи Найєма. Про це повідомив юрист затриманої на своїй сторінці у Фейсбук. Наталю звинувачують у порушенні правил пожежної безпеки, що спричинило загибель людей та матеріальні збитки в особливо великих розмірах. Але Найєм розповідає, що керівництво табору поклало на неї відповідальність за пожежну безпеку в односторонньому порядку. Більш того, вона вирішила звільнитись саме з цієї причини ще до пожежі.
Сейчас знаем, что она уволилась и поставила сама в известность, что я не буду этого делать, не буду выполнять этих обязанностей, и ушла из лагеря. Ей обещали вернуть трудовую книжку. То есть очевидно, что заместитель директора лагеря обо всем знала, и руководство лагеря знало. И отдельно я хочу, чтобы все здесь услышали то, что сказал прокурор. Что помимо тех людей, о которых сейчас идет речь, о директоре лагеря и о Наталье, также идет речь о других, если вы слышали, должностных лицах, которые причастны к приему лагеря, к установке там пожарной безопасности, и в том числе тех, кто проверяли пожарную безопасность. Сама Наталья розповідає, що вже не сподівалась на справедливий вирок. У нашій країні наші сподівання. Можна надіятись на краще, але я і на першому суді надіялася, що все стане явним, але вийшло так. Ну, дякую всім, хто допомогли розібратися в цій ситуації. Я думаю, що за таку трагедію відповідати будуть ті, хто дійсно винен в цьому. На вашу думку, хто це? Не знаю. Пускай розбирається слідство. Окрім Наталі Янчик, був заарештований директор табору, а низку місцевих чиновників звільнили з посад. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. До відділків поліції Миколаївщини завітав ревізор. Перевіряло компетентність поліцейських правозахисне об'єднання «Ти ж юрист». Про результати повідомили сьогодні на прес-конференції у Миколаївському кризовому медіа-центрі. Дослідження відбувалося в рамках всеукраїнської моніторингової кампанії «Відкрита поліція». В ролі ревізорів виступили громадські організації. Тривав моніторинг півтора місяці. Ми питали якісь статистичні дані, або ж ми питали графік прийому дільничих, тобто інформація, яка повинна бути у звичайному доступі, це був в електронному форматі. Ми отримали декілька відповідей, але, на жаль, не всі, і не в термін, який потрібно було, і не в тому вигляді, який ми просили. Перевіряли 6 районних відділків поліції. Здивувало активістів те, що здебільшого співробітники не знайомі з законом про доступ до публічної інформації. Також у деяких відділеннях елементарно відсутні меблі, які необхідні громадянам, аби написати запит. В плані доступу до публічного доступу до інформації нашим районам відділкам ще треба багато працювати. А щодо стендів та окремих громадських приймань, які сьогодні існують в більшості відділків, тобто тут вже більш висока оцінка. Найбільш некомпетентними та непривітними виявили співробітники відділків Первомайського та Очаківського районів. Також активісти знайшли порушення у центральному відділі. Щодо доступу до публічної інформації, все уважно записали. Я сподіваюся, ви надасте мені більше детальну інформацію. Ми безумовно це узгодимо. Я доповім про це начальнику голови Миколаївської області Юрію Леонідовичу Морозу і проведемо роботу з кожним відділом поліції. Розберемо кожний випадок. Представниця поліції запевнила, керівництво ГУНП перевірить всі відділки без винятку. Наталя Забазнова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора пізно ввечері в центрі Миколаєва молодий чоловік намагався звести рахунки з життям. Для цього він прийшов з пістолетом до вічного вогню. Чоловік 32 років близько 10-ї вечора вистрілив собі в голову з травматичного пістолета біля вічного вогню на вулиці Адміральській. Випадкові перехожі викликали швидку та поліцію. За попередньою інформацією, після вистрілу самогубця залишився живий. Його доставили в лікарню у важкому стані. Зараз медики борються за життя людини. Чоловік знаходився у стані алкогольного сп'яніння. Він переймався через втрату роботи, він прийшов додому. І його бабуся помітила, що він взяв зброю. Вона повідомила його дівчині та брату, які шукали його. Вони його знайшли, але не встигли його наздогнати. І в цей самий момент у них на очах буквально він здійснив постріл. Вирішується питання про порушення кримінального провадження через частину 2 статті 15 статті 115 Кримінального кодексу України, а замах на умисне вбивство, який традиційно порушується в таких випадках. Пауерліфтинг, велоспорт, волейбол та веслування на тренажерах. У Канаді тривають змагання серед військовослужбовців, які отримали бойові травми. Як результат – 3 золоті та 2 срібні медалі. Українська збірна показує гарні результати на іграх нескорених та вдало обходить суперників. Про це детальніше у сюжеті наших колег з військового телебачення. Уже 3 золоті медалі в активі української збірної на іграх нескорених. Перше місце у пауерліфтингу виборов офіцер президентського полку Василь Пашкевич. Результатом задоволений, тренування пройшли не дарма, чекайте нас в Україні. З результатом у 175 кілограмів Василь залишив конкурентів далеко позаду. Василь
трошки вище. Василь Пашкевич не залишив жодних шансів своїм суперникам. Просто з першого підходу він спокійно, виважено зробив всіх. Також українські спортсмени змагалися у велоспорті та в складі міжнародної команди зіграли 3 матчі з волейболу сидячи. Та найбільш рясними на медалі стали для українців змагання з веслування на тренажерах. Капітан команди, офіцер поліції Олександр Писаренко виборов золото, а бронзу – повноважений президента з питань реабілітації учасників АТО Вадим Свириденко. Ще одна бронза на рахунку добровольця полку «Азов» Павла Мамонтова. Третю сходинку п'єдесталу він розділив з американським спортсменом. На третьому місці у нас вийшло так, що один в один був результат. Я казав до цього, що я їхав сюди не за медалями, але, звичайно, хотілося показати максимум те, що я міг. Євген Роженюк, Олександр Візгін, військове телебачення. І до подій на сході України. Російсько-окупаційні війська продовжують обстрілювати позиції Збройних сил України з різних видів зброї, тим самим ігноруючи мінські домовленості. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Наприкінці минулої доби бойовики зменшили інтенсивність своїх обстрілів. Проте після 18-ї години гатили з великокаліберної зброї по укріпленнях українських військовослужбовців. На Донецькому напрямку ворожі гранатомети різних видів працювали поблизу Пісків, а великокаліберні кулемети – на підступах до Невельського. На Приморському напрямку вночі окупанти обстріляли сили АТО у районі Широкіного та Талаківки. На Луганському напрямку ввечері під гранатометний вогонь противника потрапили наші опорні пункти у районі Лобачевого та Станиці Луганської. А факти використання бойовиками стрілецької зброї зафіксовані біля Кримського. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 15 разів порушили перемир'я. Внаслідок бойових дій втрат серед наших військових немає. А на Вінниччині триває ліквідація пожежі на військовому складі. За повідомленнями оперативного штабу у Калинівці, починаючи з 19-ї, на військовому арсеналі Збройних сил України не пролунало жодного вибуху. Поодинокі осередки вогню, що періодично виникають на території об'єкту, одразу гасяться пожежними танками. Заходи з ліквідації наслідків події тривають. Ведеться знешкодження вибухонебезпечних предметів. Працюють групи розмінування. На арсеналі відбулася диверсія. На сьогоднішній день прокуратурою центрального регіону відкриття кримінальне провадження за статтею 113 диверсія. На сьогоднішній день вже проводиться очистка межуючих територій з військової частини від очистки боєприпасів силами Державної служби цивільного захисту. Роботи продовжуються. Якщо вибухи вщухнуть, то я думаю, ми до кінця цієї доби завершимо локалізацію пожежі. Зараз проходить планування завершального етапу для локалізації пожежі. Я думаю, що до кінця доби ми зможемо з цим питанням впоратися. Ну, я кажу не про ліквідацію, а про локалізацію. На місці працюють 6 пожежних танків. Літак Ан-32П ДСНС здійснив 5 вильотів. За кожним скинуто 8 тонн води. Понад 700 військовослужбовців Збройних сил України залучені до ліквідації наслідків цієї події. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Наступна історія про людяність та співчуття. Багатодітна родина прихистила кілька сімей потерпілих від надзвичайної події у Калинівці. Бабуся 4 онуками та молода сім'я з дітьми з Калинівки у страшну ніч вибухів знайшли прихисток у родині вінничанина Сергія. Чоловік і сам багатодітний батько, має 5 дітей, найменше лише 9 місяців. На гостину до великої родини їздили і наші колеги з Вінницької філії Суспільного. А це мене перша війна була. Це все я побачила на свої очі. У ту страшну ніч Алла Іванівна залишилася у своїй домівці із 4 онуками. Почувши канонаду вибухів у пошуках порятунку, сховались до погріба. Трусилася земля, трусився погріб. Ми думали, що той погріб вже обвалиться. Сьогодні вони у теплі та затишку. Онуки безтурботно бавляться, допоки у дитячій голівці не спливають спогади про пережите. Ми спали всі, почало бахкати, ми подумали, що це салюти не так запустила, а потім вибіг дядя Юра і сказав всім збиратись. Ми зібрались, побігли,
машину, машина не заводилась, то й ми в погріб пішли. Спочатку вони ховаються під стіл, не хочуть згадувати, як втікали від вибухів. Думали, що то феєрверки. Це маленькі очевидці великого горя, а їхні розповіді ятрять душу. Там все падало, там було дуже страшно. Так бахкало, що з погріб тарасся. У нас на дорозі ракета розірвалася. Кімнати, встелені іграшками, не вщухає дитячий гамір. Домівка вінничанина Сергія нагадує садочок. Маючи власних 5 дітей, каже, у ніч трагедії не міг сидіти, склавши руки. Якраз біля 4-ї вийшла дружина, каже, в Фейсбуці сообщення є, хто може забрати родини, особливо з дітьми, до себе додому. Ну, я одразу поїхав в 6-ту школу і зайшов. Причому, коли я прийшов, вже не було таких людей. Всіх розмістили, всіх приїхали, позабирали. Ніяковіє від уваги до своєї персони і каже, нічого особливого у своєму вчинку не вбачає. Справжніми сподвижниками порятунку були усі, хто кинувся допомагати. Якщо стається біда, люди готові допомагати один одному. Тепер все позаду. Вони поступово повертаються до звичного ритму життя, дивляться мультики і дуже здружилися. А додому хочеш? Вже сплючено. А що там тебе думає? Може, тваринки? Кицьки. Кицьки? Ти за кицями скочив? Там собаку залишила, 2 кота чи 3. Собака на прив'язі. Голодний. Голодний там сидить. Цю ніч родини понад усе мріють провести у своїх домівках і вже у спокійній Калинівці. Менш ніж за добу усі ці дітлахи здружилися і кілька сімей стали однією великою. Допоки ми готові допомагати один одному, наша нація непереможна. Правда? Да. Жителі мікрорайону Варварівка долучились до великої та потрібної справи – здачі крові. У Миколаївській центральній районній лікарні відбувся День донора. Детальніше про це далі – Валентина Гурова. День донора в медичному закладі організовують не вперше, а норма збору крові для лікарні – 307 літрів на рік. Надія Скітова у лікарні працює з 1975 року та розповідає, донорська кров часто необхідна. Особливо хірургічне відділення відчуває потребу, пологове, гінекологічне і терапевтичне. Зараз участились випадки багато анемій, хворі терапевтичного відділення багато переливають компоненти крові. Потреба велика в препаратах і компонентах крові, це відчутно. В нас немає вихідних, можуть визвати і вночі, і в святкові, і в вихідні дні. Одним із перших до здачі крові долучились лікарі установи. Тетяна Шелім – лікар-нервопатолог. Донором стала ще в студентські роки. І зараз жінка залюбки долучається до подібних акцій. Чувствую себе відмінно. Дуже приємно робити добру справу, тому настрій і самопочуття в мене ще краще, ніж до того, як я здавала кров на потреби жителів нашого району. Я почала цю справу, ще будучи студенткою 5-го курсу, навчалася в Дніпропетровській державній медичній академії, тому найбільша частина моїх здобутків як донора, на жаль, на Дніпропетровщині, але в Миколаєві я вже теж не перший раз здаю і завжди в стінах нашої лікарні. В черзі і майбутні батьки – Михайло та Надія Дар'я. Важливо для того, щоб наша кров може комусь допомогти ще крім нас. Тим людям, які дуже хворі, або для дітей, яких там потрібно, для перебування крові і всього останнього. Донором крові може бути кожен дієздатний громадянин України віком від 18 до 60 років за відсутності медичних протипоказань. Обов'язкова умова – попереднє медичне обстеження. Кров, яку здали донори мікрорайону Варварівка, буде закладена до банку крові, а вже за 180 діб вона може врятувати комусь життя. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській обласній бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбувся День відкритих дверей з приводу Всеукраїнського дня бібліотек. Якими святковими заходами цікавили своїх відвідувачів у закладі – дивіться у відеоматеріалі. Організовувати святкові заходи до Дня бібліотек – добра традиція.
Кожного року ми це свято, ми не відпочиваємо. Цей день дуже насичений, велика кількість заходів запланована не тільки в нашій бібліотеці, і по всіх бібліотеках області. Я маю на увазі і міські, і районні, і сільські. Тобто в цей день ми відкриваємо ще ширше свої двері і запрошуємо наших користувачів до себе у гості. Спершу всі бажаючі мали змогу відвідати презентацію фотовиставки під назвою «В об'єктиві рідний край». Автор робіт – відомий фотожурналіст та кореспондент Олександр Сайковський. Ці роботи, більш за все, це репортерські. Вони публікувалися вже на сторінках мого періодичного видання. На виставці представили понад 30 світлин, які створювалися протягом останніх 2 років. За словами автора, всі ці роботи у більшості є фоторепортажами і дуже йому подобаються. Згодні з ним і деякі відвідувачі. Автор, тобто Олександр Сайковський, вміє показати красу в будь-який час, знайти якийсь момент, який не творцю, не митцю, вірніше, можливо, непомітний. Після виставки фоторобіт у читальній залі презентували хіт-парад нестандартних книжок. Їх своєрідність полягає не стільки в змісті, скільки у зовнішньому вигляді та параметрах. Серед більше 2 мільйонів екземплярів літератури «Національний атлас України» – найбільша книга. Її розміри вражають – ширина 32 сантиметри, висота 48. Колосальний інформаційний труд, в якому сосредоточені сучасні знання о нашій країні. Найстарішою книгою бібліотеки є французько-італійський словник, виданий у Венеції у 1686 році. Найважча книга – «Історія Австрії» – 11 кілограмів. Зірцем класичного виконання бібліотекарі визнали знаменитого Фауста Йоганна Гьоте. А звання найменшої книги отримав збірник гумористичних афоризмів на юридичну тематику. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Вода для життя, здоров'я та задоволення. Миколаївські активісти розроблятимуть проєкт облаштування одного з міських джерел. На допомогу запросили майстра водних справ зі Швеції. Джерело на півострові Аляуди відоме багатьом містянам. Активісти за ним доглядають, як можуть. Для них це не лише місце оздоровлення. Нині у цієї зеленої території є шанс стати облаштованим місцем відпочинку для миколаївців. Чоловік є то, на що він дивиться постійно. То есть, если мы будем наблюдать в нашем городе грязь, несуразные дороги, инфраструктуру, то мы вырастим поколение, которое будет, ну, которое не будет вообще ценить красоту, какую-то, ну, цивилизацию, собственно говоря. Гість з Європи – скульптор, дизайнер та інженер Найджел Велс. Він засновник компанії, яка займається очищенням води, не спотворюючи її природньої краси. Його водяні скульптури милують око відвідувачів дитячих та житлових майданчиків. Найджел – автор понад сотні проєктів. Своїм 40-річним досвідом із миколаївцями готовий ділитися безкоштовно. Я думаю, цей проєкт дуже важливий для Миколаєва. Це може стати туристичним місцем, де люди будуть поважати воду. На відкриту зустріч до читальної зали бібліотеки імені Марка Кропивницького змогла прийти лише 10-та частина небайдужих до Аляутського джерела. До початку презентації встигли озвучити чимало питань щодо можливих змін нинішнього стану водойми. Ми навіть там на Аляудах граємо в хокей, і то зимою там теж купаємося. Просто ми хочемо зробити так, щоб народ це розумів, щоб рядом там було чисто, уютно і красиво. Згодом розроблений проєкт планують винести на розгляд місцевої влади, аби отримати фінансову підтримку на його виконання. Ганна Бадіна, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора, нехай щастить!